Мене звати Назар, і я хочу запрезентувати цікаву компанію, яку ми незабаром відкриємо для України. Саме з таким продуктом, з такою папочкою будуть приходити наші торгові агенти, які будуть пропонувати цей продукт для продажу в торгових точках по всій Україні. Таким цікавим і гарним виглядом буде презентувати цей продукт для усіх бажаючих спробувати його. Ви зможете його знайти в будь-якому магазині по всій Україні незабаром. Ми починаємо зі Львова і буквально за декілька місяців ви можете знайти і придбати цей продукт, цю технологію, унікальну технологію, нанотехнологію в будь-якому магазині. Так що очікуйте, ви побачите і ви зможете спробувати. До зустрічі!